Ну що, дівчата, ходімо на тренування. Дівчата, ну що це таке? Ви як сонні мухи. Як з тобою підготовка виходити на змагання? Та я зараз кінці віддам, так нагасалася, а ви говорите. Ми граємо як можемо, а ви хочете того, що я. Це ж ви ж нас так навчили, ви ж наш тренер. Легко все перекласти на нас, ми ж просто діти. Ви не діти, ви найкраща команда жіночого футболу. Та від ваших криків ми краще грати не будемо. Добре. Не можу я вам допомогти, то допоможе вам магія. Ось вам, дівчатка, дивонад. Тільки це секрет, щоб... О. Тримайте. Магія то магія. Не знаю, наскільки це правда, тож спробуємо. Що це отрута? Нічого це не стане настоїв. Хто ж йому медалі завоюватиме? Та такі гравці, як ми, багато медалей йому не заробимо. Пий давай, бо якщо програємо, то точно будуть вили. Я не розумію, вже щось відбувається чи ні? Взагалі не розумію, це ми чи не ми? Я вас не знаю, ви якісь плаваючі медузи, геть від мене. Щоб перевірити, чи подіяло, треба нам почати грати. Може спробувати на вплив мацки, може тепер маємо силу. Я поки що намацала лише себе. Я давно вміла політати. Тренер нас за це половину погладить. Може, ми занадто багато того напою випили? Ні, не багато, бо ж його майже не лишилось. Тоді граємо! Це ми були чи не ми? Сама собі не вірю. Ні, це не ми були, це був містер Муско. Тобі ж казали, що це секрет. Адже у великому спорті це називається допінг. Та таке тобі. Це ж нам сам тренер дав. Він ж знає, що робить. Він то дав, а спитають у нас. Ага, а свою голову на плечах ви маєте? Жарти жартами, але скоро змагання, я не впевнена, що ми без цього напою виграємо. Тут не квапельки, вистачило на один пас. Ех, потрібно було менше пити, щоб на змагання щось лишилось. Хто ж знав, я взагалі думала, що це черговий жарт тренера. А може в нього ще десь є? Такі намір. А раптом немає. Пропоную потренуватися так, щоб виграти і без цього напою. Ми не зможемо, але ми все вже попробували. Може, нам не вистачило віри у себе? Ага, а чудо напій нас надихнув. Отже, тренуємось. А якщо тренер дасть ще цей напій, то точно виграємо. Thank you.
ваша дівчатка потренувалась на славу. Я вам задоволений. Що, втомилися? Може, водички? Це він чи лише мені так здається? Насправді такий самий, а пляшка інша. То виходить, що тренер уживає постійно. Ось чому у нього все виходить, а пляшку змінив, щоб не здогадались. То ви зараз його п'єте, щоб бути в формі? А, ви про тархун? Та це смачний напій, нам просто пляшка така дісталась. А що ж нам допомогло? А, допомогла вам? Віра у себе. І все? Ну і трішки містер Тархун, тобто містер Мускул. Наливати?